Наші життя – наслідок наших рішень. І від минулого не втечеш. Ітан, за цю місію тобі доведеться заплатити. І дорого. Світ змінюється. Правда зникає. Війна насувається. Ми так давно не бачились. Ти не уявляєш, яку махину я представляю. Твоя історія відома. Та її фінал. Ти не чуєш мене? Весь світ полює на тебе. Його долю визначено. Написати і твою? Якщо з ними щось станеться, я всюди тебе дістану. Ось, що написано. Ітан, яка твоя мета? Твоя кінцева мета. Ваші життя завжди важитимуть для мене більше, ніж моє. Жодне з наших життів не важить більше, ніж ця місія. Я з цим не згоден.